Зараз вийшов на вулицю, вирішив березового соку поставити. Зараз перевіримо, тече березовий сок чи ні. Щас подивимося, пробую, чи буде текти чи ні. Зараз я беру місце, десь тут просверблю. Такі берези тут. Щас спустимося. Десь отут попробую. Вже на вулиці потепліло, бо раніше рано було ставити, а зараз треба спробувати поставити, вже тепло. Вночі морозу немає, то я думаю, буде набігати. Наскільки це свердлити у мене, так, зараз. Зараз спробуємо просвердлити. Є суп чи нема? Зараз трубочки попробуємо поставити. У мене буде сок іти чи ні? Вийшов сьогодні зранку, вже так на вулиці тепло, треба до Рекса сходити. Зараз підемо його покормимо, погуляємо з ним. Так тепло на вулиці, добре. Вже по весняному можна вдягнутися. Не холодно, чувствується, що вже весна прийшла. Вчора ще так не дуже було, ну сьогодні ще тепліше. Тут мусориння всяке понакидуване, речагарники порозкидали все. Ну зима відійшла, так тепер весь мусор, що під снігом був, видно його. Я вчора сачок поставив, а сьогодні зранку встав, пішов сік зібрав, там вже було натекло. А тепер видвинувся до Рекса, бо його треба покормити, там жде мене. На вулиці таке сонце гарно світить. Так, зараз перейдемо. Давно вже нічого не знімав. Ну тут сніг ще не розтав. Ось ще лежить сніг. Хоч і тепло на вулиці, десь плюс 10. Ну тепло відчувається, вже так сонечко пригріває. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім приємного перегляду. Рекса заберемо, ходимо на Укрпошту. Там треба дізнатися, чи посилочка прийшла з Аліекспрес. Дзвоню, а вони щось трубку не беруть. Вчора дзвонив. І несколько днів назад дзвонив, а вони все одно щось трубку не беруть. Дзвонив десь 10, і в 12, і після 2, і в 2. Вчора дзвонив разів 6, мабуть, здається. Ніхто трубки взагалі не бере. Дзвонив і на стаціонарний, теж ніяк не додзвонився. Дзвонив на нашу Укрпошту по номеру, там на стаціонарний телефон. Але ніхто не відповідав. Гудки йдуть, але ніхто трубку не бере. Хто знає, що воно там таке? Не знаю. Зараз піду Рекса заберуть, підемо з ним сходимо. Якраз Рексик прогуляється трішечки, бо він там засидівся вже, а потім прийду його погодую. Да, буду потім додому йти, бо треба буде ще деякі справи там вдома зробити. І думаю, вже за це время сік набереться, треба буде піти злити. Зараз подивимося, що там він робить. Рексик, як діла? Да, щас ідем. Дай я зайду. Ну, ану, дай я прийду. Так, мочик. Ну, ану. Дай я візьму. Поводок. Щас, підемо. Ти? Ну куди ти камеру облизав? Господи, камери облизав, плигає. Подивіться на це чудо. Да, йдем. Біжить. Не терпиться, біжить. Рекс.
куди спішиш? Ану, не спіши. О, так, молодець. Куди побіг? О, так, мальчик, давай. Куди? Сюди. Наливаємо сачок в баночку. Та на ноги, він щось лється, блін, так, що це... Та ще, тут двухни туди, та лей ще там влізе. Все, не видно. Боляться мене банки. Та блін, то що, щось я не пойму, що з цією случилося. З чим? Та з каструлю, чого вона почала під низ підлазити. Пожарі. Ось такі запаси у нас вийшли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Всім дякуємо за перегляд.